Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengecam keras Rusia akibat serangan di pelabuhan Odessa, Sabtu tanggal 23 Juli. Serangan hanya sehari setelah Moskow dan Kyiv menekan perjanjian kesepakatan mengizinkan ekspor gandum Ukraina via pelabuhan Odessa. Kesepakatan Moskow dan Kyiv soal ekspor gandum diteken di Istanbul, Turki tanggal 22 Juli. Namun otoritas Turki menyebut Rusia menolak bertanggung jawab atas serangan itu. Menteri Pertahanan Turki Hulusi Akar mengatakan bahwa Rusia tidak terlibat dalam serangan di pelabuhan Odessa. Dalam kontak yang kami lakukan hari ini dengan Rusia, dinyatakan bahwa itu tidak ada hubungannya dengan serangan itu. Mereka dengan hati-hati menyelidiki insiden itu, kata Menteri Pertahanan Turki mengutip kata-kata dari otoritas resmi Rusia. Від їх вторгнення, і цей день в чомусь схожий на всі попередні, знову ракетні удари, тяжкі бої на багатьох ділянках, Донбас, Харківщина, знову обстріли. Але в іншому, оцей день видно, наскільки ми просунулись до нашої перемоги. Вона буде. Передусім, можна сказати зараз про Херсонську область. Окупанти намагалися там закріпитись. Їхні колаборанти наробили різних наглих заяв, які російською мовою називаються дуже влучним словом – шапка закидательства. Але чим це допомогло їм? Збройні сили України крок за кроком просуваються в область. Сьогоднішній російський ракетний удар по Одесі, по порту нашому, цинічний. Виявився ударом також по політичних позиціях самої ж Росії. Якщо хтось у світі раніше ще міг говорити, що потрібен якийсь там діалог з нею, з Росією, якісь там домовленості, бачите, що відбувається. Сьогоднішні російські калібри знищили саму можливість для таких заяв. І ми бачимо абсолютну одностайність світової реакції на цей удар. Окупантам вже нікого не обманути. Серед іншого, в результаті цього удару пошкоджено будівлі Одеського художнього музею. Ракети вдарили зовсім поруч з історичними об'єктами Одеси, з тим, що є надбанням не тільки для української культури, для культури Європи. Це очевидне російське варварство. Ще більше наближає нас до отримання саме тієї зброї, яка потрібна для нас, для нашої перемоги. Сьогодні в столиці провів переговори з конгресменами США на чолі з Адамом Смітом, головою комітету Палати представників, який опікується Збройними силами. І ми розуміємо одне одного з півслова. І це теж відображає, який шлях ми пройшли за всі ці дні війни. Хочу, до речі, подякувати народу США, президенту Байдену за новий пакет безпекової допомоги на $270 мільйонів. Говорив сьогодні з президентом Казахстану паном Такаєвим. Подякував йому за принципову підтримку України, нашого суверенітету, міжнародного права. Обговорили конкретні проекти у сферах енергетики, економіки, цифровізації. І нарешті сьогодні в Києві відбувся вже другий щорічний саміт перших леді і джентльменів. Цьогоріч він зібрав ще більше учасників, об'єднав Київ з Варшавою, Брюсселем, Лондоном, Вашингтоном. Об'єднав топових політиків, суспільних діячів інших країн та наших воїнів, представників бізнесу, спорту, медіа, письменників, зірок шоу-бізнесу, освітян, лікарів. В сучасному світі неможливо обходитись тільки звичною класичною дипломатією. Потрібна м'яка сила, потрібне щире бажання різних суспільств допомогти державі, яка бореться за свою незламність і незалежність. І з цієї точки зору саміт став сьогодні дуже успішним. Ініціатива першої леді України за 2 роки фактично стала традиційним форматом, унікальним для світової спільноти. Усі визнають потенціал м'якої сили, але тільки Україні вдалося направити її незламність, її потенціал в конкретну дипломатичну практику. І загалом ми досягли за ці майже 5 місяців настільки масштабної та дипломатичної підтримки для України, що Росія не зможе цьому нічого протиставити. Настане день, коли і ракети втратять для окупантів сенс. Зараз
вдається збивати частину ракет. Мета збивати кожну. І ми будемо робити все необхідне, щоб все ж таки отримати сучасні, ефективні системи протиповітряної оборони. Наша мета. Держава-терорист щоденно поставляє нові аргументи для цього. Станом на сьогодні 24 тисячі захисників, захисниць України відзначені державними нагородами за свою хоробрість. 160 воїнам присвоєно звання Герой України. Мільйони наших людей долучилися до захисту нашої держави. І щиро я їм вдячний. Кожному і кожній. Наша незалежність – це наш здобуток. Спільний. Перемога буде спільною. Обов'язково буде. Знаю, вірю. Слава Україні!